Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко, і сьогодні ми будемо готувати смачно, як ми робили це вчора, і завтра, і кожного дня, коли ви бачите мене. Сьогодні я пропоную вам відправитись до Франції, де ми приготуємо картопляний гратен. Або, як правильно казати, картопляний гратен з невеличкими моїми такими незвичайними нотками. Поїхали! Для приготування цього ніжного гратену нам потрібна звичайна картопля, вершки, я раджу 33%, мускатний горіх, лавровий листок, часник, в ідеалі сир пармезан, якщо нема, можна замінити будь-яким іншим, а також вершкове масло. Цей рецепт є дуже простим, але в той час не дуже простим. Чому? Тому що, якщо ми просто візьмемо картоплю, її наріжемо і будемо запікати, в нас вийде звичайна запіканка. А для того, щоб зробити її гратеном, треба трішки невеличких секретиків. І саме про ці секрети сьогодні будемо з вами говорити. Отож, помилка номер 1. Ніколи не запікайте сиру картоплю. Тому що сира картопля, вона може не допектись і буде така хрумка. І коли ми говоримо про ніжність, ми не хочемо нічого хрумкого. Коли ми говоримо про ніжність, ми хочемо лише ніжність, хмаринки та повний релакс. Отож, я вам раджу просто взяти і натерти цю картоплю на мандаліні. Ви знаєте, мандаліна – це така модна штука. Вона українською перекладається як терка. Звичайна терка. Але знаєте що? Я впевнений, що 98% людей використовують терці лише або ось цю насадку, або ось цю насадку, або ось цю насадку. Точніше, сторону. І ніхто не використовує ось це. Тому що всі вважають, що це якась така штука, незрозуміло для чого. Але насправді, якщо не знати, що таке мандаліна, то це така велика терка. І в Радянському Союзі і в Україні зараз використовують саме оце замість мандаліни. Тому що робимо? Беремо картоплю і натираємо. Але будьте обережними з вашими пальцями. Що в нас виходить? У нас виходять ось такі тоненькі слайсики картоплі. Це те, що нам потрібно. Отож, тепер секрет номер 749. Беремо ємність. Додаємо до нашої ємності вершки. Сіль. Небагато. Ось так. Навіщо нам це робити? Нам потрібно варити картоплю в вершках для того, щоб вона приготувалася. Все просто. Хвилин 7. Тепер нам треба додати трішки чеснику для того, щоб був гратен більш ароматний. Знаєте, я завжди вважаю так, що якщо ти щось готуєш в бульйоні, чи, можливо, готуєш в вершках, чи в воді, неважливо в чому. Якщо ти зробиш оту воду, в якій ти щось готуєш ароматною, то і страва вийде ароматною. Просто завжди, коли ви щось варите, не варіть в простій воді. Робіть ароматну воду. Тоді страви будуть більш ароматними. Часник, трішки лавровий лист, який ми потім дістанемо, а також мускатний горіх. Ось так змішуємо, відварюємо і відправляємо запікати. Коли ви будете варити, треба постійно помішувати, тому що вершки мають дуже щільну структуру і вони можуть дуже швидко перегоріти. Тому, якщо у вас вони перегорають, додайте трішки молока, але не багато. Якщо додасте трішки молока, то я обіцяю, що нічого не перегорить. Приблизно 5, максимум 7 хвилин, не більше. Готуємо картоплю і після цього знімаємо. Ну що, картопля трішки приготувалася, це означає, що зараз настав час формувати наш гратен. Тому спочатку я беру одну частину гратену і гарно розрівнюю по всьому об'єму нашої форми. Дуже важливо, коли ви готуєте в вершках картоплю, дивитись так, щоб вона не перегоріла. Тому що вершки – це все ж таки не рідина, і вона дуже швидко може перегоріти до вашого дна. Тому треба постійно помішувати і робити середній вогонь. Це важливо. Дістаємо зайве, беремо сир, натираємо сир. Чим більше сиру, тим буде смачніше. Це правило номер 1. Беремо іншу частину гратену і перекладаємо. Дістаємо лавровий лист. Якщо ми його не дістанемо, то потім гратен буде трішки гіркий. Ось так гарно і рівномірно треба все розрівняти. Якщо є бажання, можна додати трішки вершкового масла. Якщо ми сьогодні готуємо ніжність, то давайте вже зробимо її справжньою ніжністю. Ось так. Додали вершкове масло, а тепер дотираємо сир. Затерли сиром, ось так зверху, зліва. Розрівнюємо. Тепер трішки ще мускатного горіху. Я думаю, мускатний горіх зайвим не буде. Якщо ви зрозуміли, то вершки завжди смачні з сиром, а також завжди смачні з мускатним горіхом. Є. Отож, відправляємо до духовки. Температура 180 градусів, десь на півгодини, але не більше. Є. Картопляний гратен у нас готовий.
Але він дуже гарячий, тому треба трішки часу, щоб він охолонув. Але знаєте, в чому секрет? Треба трішки часу, щоб він охолонув, але важливо, щоб він не переохолонув, тому що якщо буде холодний, буде несмачний, буде гарячий, тоді буде гарячий. Це таке дуже ніжна форма. Ще декілька хвилин я буду просто стояти і дивитися на свій картопляний гратен. Я думаю, ось зараз саме той момент, коли треба куштувати, коли картопля ще гаряча, але можна ось так тримати пальчик. Зараз ніжність ідеальна. Отож, відрізаємо. Я поклав забагато сиру, але нічого страшного. Це мені подобається. О, подивіться лише. Знаєте, це так буває, коли ти багато працюєш, дуже сильно втомився, мрієш про ту подушку, мрієш, приходиш додому, знімаєш покривало, береш подушку, кладеш голову і відчуваєш насолоду. Саме це відчуття в мене було, коли я скуштував гратен. Слово «нереально ніжний» сюди не підходить, тому що це щось більше, ніж нереально ніжний. Одним словом, якщо ви обожнюєте ніжність, якщо ви хочете відчути справжній смак картоплі в поєднанні з сиром, я просто дуже сильно раджу вам це приготувати. І якщо ви це приготуєте, то обов'язково заливайте сторіс, робіть як завжди. Приготували, сфотографували. Якщо вийшло зробити круту фотку, це ще круто. Якщо не вийшло, нічого страшного, будь-яку фотку заливайте в Інстаграм, відмічайте мене по хештегу Клопотенко, я вас по цьому посланню знайду. І знаєте що? Після цього я залью до себе сторіс, щоб якомога більше людей знало про ніжність, що ніжні страви, їх не дуже важко готувати і те, що вони смачні. І як завжди, якщо вам сподобалось те, що ми тут робимо, якщо вам подобається те, що ми тут готуємо, то обов'язково коментуйте. Пишіть, що ми можемо покращити, що вам би хотілося змінити. Ми обов'язково відреагуємо, і я маю надію, що наш YouTube канал стане ще кращим. Дякую, що ви з нами. До зустрічі. Dauphinois. Très bien, très bien. А що, ніколи наш режисер не їсть? А ну-ка. Глебанчику. Давай. Ти за кадром нічого, увійди в кадр. Увійди в кадр.